Я мельник Люба Семенівна, молоденька, звісно, 30-го року народження. Живу в селі Липняшки. У Калині я, це моє життя, це моє все. Це я ним і дихаю, я ним оце живу цьому всьому. Ну, пісню цю я почула своїй бабусі покійної. Мені вона дуже сподобалася, я її співала з нею разом. І... Я в Греба Віра Івановна. У колективі «Червона калина» вже 35 років, мабуть. А художнім керівником 12 років. Працюємо, співаємо, живемо з цією піснею. Да. Ми хочемо удвох зробити цю пісню. Ой, журавко, журавко, ой, жун. Yeah.